Перший тиждень жовтня вже приніс українцям реформи освіти та пенсійну. Наступна – медична. 3 жовтня під час позачергової сесії Уманської міської ради депутати прийняли низку рішень, які стосуються саме реформування медичної галузі в нашому місті. Так було прийнято рішення про делегування членів до складу госпітальної ради Західного госпітального округу Черкаської області. Делегувати до складу госпітальної ради Західного госпітального округу Черкаської області пропонується Бебешка Сергія Петровича, члена громадської організації «Рідна Ума», Качанова Ларису Петрівну, члена Мацької міської організації «Спілки жінок України», та Павчука Юрія Євгеновича, депутата Мацької міської. Депутат Уманської міської ради, голова постійної галузевої комісії Ірина Омелянчук ініціювала розгляд звернення до голови Черкаської обласної державної адміністрації та народного депутата Антона Яценка. Ви знаєте, що зараз в країні відбувається реформа медичної галузі і формується госпітальні округи. В Черкаській області має бути сформовано 4 госпітальних округи, в тому числі західний, з центром міста Умані. І я прошу внести питання, звернення депутатів Уманської міської ради до голови Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича та народного депутата України Яценка Антона Володимировича щодо підтримки визначення комунального підприємства «Уманська міська лікарня» основним закладом Західного госпітального округу Черкаської області. Прошу внести в цей порядок денний і підтримати. Пропозиції. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував. Утримав партію «Відродження», як звідти, будь ласка, не голосував. Звернення депутатів Уманської міської ради до голови Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича та народного депутата України Яценка Антона Володимировича щодо підтримки визначення комунального підприємства «Уманська міська лікарня» основним закладом Західного госпітального округу Черкаської області. В рамках медичної реформи, що триває в державі, розпорядженням Кабінету міністрів України від 12 липня 2017 року про затвердження переліку та складу госпітальних округів Черкаської області визначено склад Західного госпітального округу. Відповідно до пункту 14 постанови Кабінету міністрів України від 30 листопада 2016 року номер 932 про затвердження порядку створення госпітальних округів, центром госпітального округу має бути багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування другого рівня. Цим вимогам відповідає комунальне підприємство «Уманська міська лікарня», яка історично вже є провідним лікувальним закладом регіону, надаючи висококваліфіковану медичну допомогу жителям міста та 6 прилеглим районам області. На сьогодні комунальне підприємство «Уманська міська лікарня» є багатопрофільним лікувальним закладом, який в цілодобовому режимі забезпечує надання невідкладної медичної допомоги. Отже, ми, депутати Уманської міської ради, реагуючи на численні звернення мешканців міста та працівників закладів охорони здоров'я, звертаємось до вас із проханням підтримати визначення комунальне підприємство «Уманська міська лікарня» основним закладом Західного госпітального округу, як багатопрофільною лікарнею інтенсивного лікування другого рівня. Шановні депутати, я прошу підтримати даний проект рішення, адже ми, як депутати Уманської міської ради, маємо докласти максимум зусиль для того, щоб забезпечити розвиток та нормальне функціонування медичної галузі в нашому місті та забезпечити уманчан якісними послугами, а медичних працівників гідними умовами праці. Ініціативу депутатів підтримав міський голова Олександр Цибрій. Наша міська лікарня відповідає всім абсолютно вимогам для того, що госпітальний округ має бути на базі Уманської міської лікарні. І ніякі політичні нюанси не повинні заскорити в тому, щоб люди, а це 2,5 тисячі працівників в Уманській міській лікарні, повинні працювати в Уманському міському в госпітальному округу. Я на цьому наполягаю і буду над цим працювати. Я, перше за все, дбаю за уманчан, тому що я міський голова міста Умань, і ви, як депутати Уманської міської ради, повинні дбати за уманчан і за рівень медичних послуг в місті Умані. Тому я прошу всіх одноголосно підтримувати даний проект рішення. Більшістю голосів звернення було прийняте. Утримались від голосування депутати фракції «Відродження» Ірина Плітньова, Людмила Дорожинська, Тетяна Овчинникова і Олександр Сажієнко. Прошу зафіксувати, партія «Відродження» утримала в тому, що госпітальний округ був на базі Уманської міської лікарні. Я вважаю, що вони, в мене питання, чи вони депутати міської ради, чи районної, чи може іншої міської ради. Не голосували. Рішення прийнято. Там партії «Відродження», що вони показали місту Умані всім депутатам і саме найголовне медичним працівникам відношення партії «Відродження»
до проекту і до того, що госпітальний округ має бути на базі Уманської міської лікарні. Я підтверджую, всім 2500 працівникам і Уманській медицині. Я знаю про ті політичні ігрища. Я знаю про ті політичні ігрища, які на сьогоднішній день ведуться в питанні госпітального округу. Я знаю лобіювання, але ми всі тут одностайно будемо підтримувати за відміною партії Відродження. Це 100%. Ми вже це сьогодні переконалися вашим голосуванням. Ми всі будемо підтримувати, щоб госпітальний округ був на базі міської лікарні. Вона відповідає всім стандартам.